Ми вітання в ефірі «Гість на Центральному». І сьогодні зі мною в студії філософ Сергій Дацюк. Вітаю вас. Здравствуйте. Сергію Аркадійовичу, я, чесно кажучи, не пригадаю, коли останнього разу в студії у нас був філософ. Чим займається філософ в Україні? Ну, як і не тільки в Україні, як і в будь-які часи, філософ мислить, намагається, по-перше, розвивати саме мислення, а по-друге, розвивати різні, чи придумувати, чи створити мислеформи. А філософія – це взагалі узагальнення на межі, аж до інакшого. Ну, тобто, допоки ви не досягнете чогось такого, з чим ще не зустрічалися, як подія істина і смисл. І оце і є, власне, те, чим займається філософ. Тому що її зазвичай означають як таку установку на мудрість, але це для тих, хто цікавиться. Чим займається філософ? Мудрствують. А я розповідаю, як це влаштовано. Тобто, це коли ти мудрствуєш на межі, намагаєшся узагальнювати, намагаєшся досягати інакшого, придумуєш нові слова, тому що старих недостатньо, нові уявлення, нові концепти, теорії і так далі. Оцим займається філософ. От ви говорите, придумуєте нові слова. А крім придумування нових слів, у вас є придумування нових цілих понять і дисциплін. Угу. Як вони придумуються, що це за поняття, і в який момент вам стало мало понять і слів, аби вигадати нові? Куди ви, до якої межі дійшли? Ну, направду, коли ти занурюєшся у традицію, то спочатку здається, що ти вивчаєш і все осягнуто, все зрозуміло, варто лише вивчити і потім діткам чи студентам переповідати. Ну, так діє філософознавець. А філософ починається з того моменту, коли недостатньо того, що вже осягнуто, вивчено і так далі. І коли ти починаєш, наприклад, працювати з якимись речами в аспекті не приєднатися до якоїсь школи чи до якоїсь теорії, і виходиш на постановку якихось запитань, які до тебе не звучали, от тоді з'являється необхідність сконструювати якісь нові терміни і за ними пропрацювати якусь нову дисципліну. Ну, взяти там цивілізаційну антропологію, чи лімітологію, чи версологію, це кожна з них це є дисципліна, чи конструктивну психоконструювання, як таке. Так, це все дисципліни, які пов'язані з конструктивізмом. Це коли ми не тлумачимо те, що є, а намагаємося сконструювати відносини, засновки, мислеформі якісь. І от у цьому конструюванні ми спостерігаємо, як ми діємо. І ми намагаємося сконструювати різні речі. Наприклад, якісь елементи, чи якісь моделі, чи світ у цілому. І коли ми це конструюємо, то різні аспекти цього, от, наприклад, лімітологія – це дисципліна про межі. Ну, російською правильніше – приділи. Тому що є границі, є приділи. Да? Ну, а українською – це межі і межі. Тут не дуже точно українська передає цю різницю. І в цьому сенсі, коли ви маєте справу з лімітологією, да, і дивитесь, як влаштовані межі, от коли ви до них наближаєтеся, перетинаєте їх, починаєте взаємодіяти з до межі і після межі. І от ця дисципліна вивчає усі такі ситуації зіткнення з межами. Навіщо це кажуть? Де це застосовується? І коли ти починаєш виясняти, де це застосовується, виясняється, що це завжди застосовувалося і в логіці, і в математиці, і в соціології, і в психології, і в усіх гуманітарних дисциплінах. І є безліч теорій, які так чи інакше торкаються, але коли ти вивчаєш ці ситуації, то ти бачиш, що там у тій теорії не допрацьовано, тому що такої ситуації, в принципі, не розглянуто. В якійсь теорії, в принципі, там, 6 ситуацій зведені до 2. І от такі, тобто ти бачиш, де порожні місця, де порожнеча, де не вивчено, не досліджено, і де концепти дуже спрощені. І оцей рух,
який показує, що концепти, які застосовуються там в логіці, в математиці, в фізиці, вони певним чином спрощені, бо ситуації більше, бо бачення складніше. Оцим займається філософія. У вас є вже декілька книжок, 5 інтернет-книг, 2 паперових. Ви пишете далі, зараз ви пишете у співавторстві з колегами. Про що? Ну, дивіться, це певні життєві етапи, вони так пов'язані, тому що є певні проблеми, які можна розробляти на однині. Там я коли стикнувся з кризою 2008 року, зрозумів, що в Києві буде провисання. Не буде якихось цікавих проєктів, та і в фінансовому плані не. Я розвернувся, поїхав, і на 4 роки я засів за написання книжок. І це був певний етап. А потім, коли я вийшов з цього етапу, попутно там видавши деякі книжки з політичного консалтингу, постало питання, що є такі проблеми, які не вирішуються наодинці, які потребують обговорення. Ну, наприклад, питання нової архітектури людства. Звичайно ж, можна було наодинці написати, але такі проблеми, які пов'язані з соборністю, да, з певним об'єднанням, їх краще розбирати теж гуртом. І от коли ми, наприклад, обговорювали, у нас є інститут людства, де ми це обговорювали, ми раптом зрозуміли, що ми виходимо на якісь речі, які у світі просто ніхто не проговорює. І тоді ми почали планувати там книжку таку «Нова архітектура людства». І почали її накидувати за напрямками, за темами, за тими проблемами, які ми хочемо підняти. І ми діяли авторським чином. Тобто, незважаючи на те, що книжка об'єднана цією спільною темою, але кожен написав там цілий набір там статей чи окремих робіт, які означають якісь певні теми. Там, я там написав десь там 6-7, може 8, вже не пам'ятаю точно, робіт. Там Володимир Нікітін, Юрій Чудновський, Тарас Бабешко. Кожен з нас щось туди вклав. От, а Володимир Нікітін навіть ще і вірші написав, ну, в цю книжку, тому що він у нас поет, який постійно пише вірші. І от коли ми почали вже викладати, обговорювати, почали поєднувати концепт. Ми витратили багато зусиль на те, щоб домовитися. І коли ми почали домовлятися, то ми побачили, що сам спосіб нашого домовляння, він є дуже цікавий для цієї проблематики. Тому що як було? Ми спочатку написали Конституцію, це був політичний проєкт. Потім ми побачили, що ми були дуже пов'язані по руках і ногах тими наявними уявленнями про те, що завжди там в якійсь країні має бути парламент, президент. Ми радикально діяли, відмовились від цього всього і написали наново. І Конституцію вже без парламента, без президента, без багатьох речей, навіть без держави, без влади. А потім і такий погляд нам здався занадто примітивним. І ми поглянули, а як, ну, що буде з людством, коли розлітяться всі держави, коли національні уряди впадуть, що? От, що буде з того бульйону? Як він буде організуватися? І тоді ми вийшли на принципове інакше бачення, що буде можливість створити ойкумени не за національною, не за державною і не за територіальною ознакою. Ойкумена – це ареал договору. От ми зібралися, з приводу чогось договорилися і влаштували нашу ойкумену. Вона може мати прив'язку до території, може не мати. Може мати топологію, тобто ми можемо бути мережею по всьому світу. Можемо бути не тільки по світу, там, а й на орбіті можуть бути, або на колонізованому Марсі можуть бути. І це наша ойкумена. Коли декілька ойкумен, ми можемо домовитися між собою і скласти політію. І це інакше влаштування людства. Не за структурою націй, не за структурою держав. І от розуміння цього нам знадобилося, як ви бачите, 3 кроки. Да? Спочатку написання Конституції звичайної. Потім написання Конституції вже в новому дискурсу. А потім уже написання навіть не Конституції, а договору політії, яка думає про те, а як буде організовуватися людство, коли уряди більшості держав впадуть,
коли національні держави в більшості світу будуть зруйновані, і ми будемо мати бульйон, з якого буде витворюватися ця нова архітектура. Так от цим і займається філософія. Вона ставить такі проблеми наперед, коли їх ще нема, але ми їх можемо передбачити. І так виявляється, що ми живемо в швидкому світі, те, що безлічі здавалося якимись фантазмами. Ну, наприклад, ще років 5 я говорив, що от дивіться, буде переход обов'язково до онлайн-спілкування, онлайн-роботи, онлайн-освіти, і що ми змушені будемо відмовлятися від фіатних, тобто паперових грошей і так далі. І на мене дивилися і говорили, ну це якісь фантазії, це от колись, там років через 50, через 100, ніхто не думав, що отак воно станеться раз, і епідемія змусить нас швидко до цього переходити. І от коли я сьогодні знову говорю про ці всі речі, про які ми зараз розмовляємо, теж сидять люди і думають, да, це все філософія, це буде колись там. Років через 50, через 100 – ні. Це не, ми живемо в швидкому часі. І те, про що я говорю, може настати дуже швидко. Що вам допомагає моделювати майбутнє? Від чого ви відштовхуєте? Уява, воля, віра. Ну, як і всім, які безліч людей до мене. В основі лежить уява в те, що власним мисленням, власним інтелектом ми можемо перетворювати світ. І це віра в перетворення, да, російською преображення, да, перетворення, що ми можемо власним мисленням перетворити світ. І оця віра, по-друге, воля втілювати якісь концепти, які ти цією вірою намагаєшся знайти. І це не мені, це так було завжди. Уява, віра, воля. Це завжди так працювало. Завжди світ змінювала чиясь воля. Світ ніколи не змінювався от просто так, як ніби природа. От пішов дощ, вона змінилася. Вдарив грім, ще щось змінилося. Виник землетрус, да, ще щось змінилося. Людський світ влаштований геть інакше. Він змінюється чиєюсь вірою, чиєюсь волею. Наскільки логічним вам вбачається така пандемія в 21 столітті? Наскільки це закономірне явище? Ну, не знаю, чому ви питаєте про логічність, тому що епідемії завжди супроводжували людство, навіть коли ми про це не знали. Безліч частин людства вимирали і не знали, що це, наприклад, навіть хвороба, вони називали це моровим повітрям. Чули таке, да? Мор. І це повторювалося і повторюється, віруси з'являються, і вони продовжують жити з людьми, люди до них пристосовуються, частина помирає, це наша плата. І в цьому сенсі епідеміологія завжди відрізняється від медицини. Медицина ставить на меті вилікувати кожного. А епідеміологія ставить на меті пристосувати людство до вірусу, пожертвувавши певною кількістю людей. З точки зору гуманітарної свідомості вона цього не витримує, тому що ніхто не хоче бути цією жертвою. Тож давайте всі зачинимося, здохнемо з голоду, але нехай ніхто не помре. Так не буває. Світ жорсткий, і до цієї жорсткості потрібно звикати. Тому я не боюся і демонструю для всіх відсутність цього страху. Це вірус. Доведеться померти, помру там, я чи що хто, але це і є спосіб існування людини. Ми в будь-який момент можемо померти. Не від цього, так і від іншого. Тим більше, що поки що смертність від цього вірусу трохи вища за грип, але незначним чином. І жодна епідемія в історії людства не призводила до смерті всього людства. Жодна. Навіть чума. Навіть епідемії там, початку 10 століття, навіть та ж іспанка, жодна. Завжди є частина людства, яка виживає, і це наша плата за, умовно кажучи, пристосування до цих вірусів. Тому я не думаю, що мова має йти про якусь логіку. Скоріше, мова має йти про специфічну психологію, про наше виховання. Ми маємо виховуватися в близькості смерті, в таких випробуваннях, які на межі між життям і смертю. От як британці досі роблять. Хоча в них теж туди заходить уже споживче суспільство, і воно людей так розніжує. Але вони намагаються зберігати. Оце ж японці, от з них можна брати приклад. Це народи, які знають, що життя жорстке, несправедливе,
смерть ходить поряд. А нам завжди потрібно вдавати, ніби ну, смерть десь далеко, і нехай діти про неї не знають. І це зовсім неправильне налаштування. Смерть поряд, вона завжди поряд. Але людство, напевно, наскільки повірило в свою безсмертність, що зараз включили таку істерію. Це наслідок споживчого світу. Коли люди занурюються у споживання, то смерть є припиненням споживання, припиненням цього задоволення від споживання. І смерть почала нас сильно лякати в умовах оцього комфорту. Смерть не лякала так людей ні на початку ХХ століття, ні всередині. От уже ближче до 80-х років ХХ століття люди почали боятися смерті. І це дуже погано, тому що суспільства чи навіть цілі великі ареали людей, цивілізації, навіть це людство, жорстоко караються, коли вони починають боятися смерті. Вони караються саме от такими епідеміями для того, щоб вони згадали, що смерть поряд, що життя – штука жорстка, і з цим потрібно мати справу. І на сам кінець я б хотіла розібрати ще одну вашу фразу. Ну, за два тижні вже будемо мати вибори. Ви говорите, що ви песимістично налаштовані щодо партій і їхнього майбутнього. В контексті от архітектури людства. В що ви бачите, трансформуються партії, як швидко, і взагалі чому вони себе вижили? Ну, вижили, тому що жила себе влада, тим більше державна влада. Партії – це спосіб захоплення державної влади, і за умов демократії, яка зазвичай перетворюється на олігархію, партії – це лише засоби здобуття влади, щоб потім перетворити її на гроші. Ніяких інших проблем партії не вирішують не тільки у нас, по світу. Вони не роблять досліджень, вони не тримають інтелектуальних клубів. Партії не піклуються, не говорять про те, як влаштувати справедливі моделі. Вони цим не займаються. Партії – це виняткові інструменти обману для того, щоб отримати владу і потім перетворити владу на гроші. Нічим іншим вже давно партії не є. Тому і майбутнього у них немає, тому що люди, можливо, навіть досконало не розбираючись у цих концептах, вони просто інтуїтивно розуміють, що це ну, надзвичайно неприємні речі. Та й ми з вами переживаємо одні з останніх виборів. Я думаю, що у людей вистачить і мудрості більше не займатися цими дурницями типу виборів і партій. Потрібно влаштовувати своє життя принципово інакшим чином. Яка може бути альтернатива? Ну, вона у нас прописана у вигляді інституції, співвладіння, співуправління. Влаштування республіки, обговорення цього в прямому безпосередньому контакті, моделювання відносин через договір. Кожний тип відносин чи кожна модель – це через договір. Збираємося і домовляємося. Без посередників, тобто без партій, без політиків. Я вам дуже дякую за розмову. Нагадаю, це була програма «Гість на Центральному». І моїм спікером сьогодні був філософ Сергій Дацюк. Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами. До зустрічі в ефірі.